з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. Ми продовжимо боронити свободу та незалежність України на всіх фронтах. Про головні події на цю годину дивіться далі у випуску. Тричі за ніч ворог обстріляв Дніпропетровщину. Російська орда під прицілом тримала Нікопольський район. Окупанти з важкої артилерії вдарили по Марганецькій громаді. Випустили 75 снарядів. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. Двічі рашисти атакували і Нікополь. Від обстрілів там сталися дві пожежі. Горіли житловий будинок та гараж. Вогонь гасили 14 рятувальників із залученням двох пожежно-рятувальних автомобілів. Люди не постраждали. Загалом понівечено 20 житлових будинків, з десяток господарчих споруд, автівка, кілька газогонів та електромережа. 3 тисячі родин опинились без світла. Ремонтні бригади наразі працюють, поступово підключають помешкання до електроенергії. У Марганецькій громаді без постраждалих та руйнувань. Поки рашисти обстрілюють нашу область, у рятувальників роботи не менше. У селі Мар'їнське піротехніки знешкодили боєприпаси, якими рашисти днями обстріляли Криворізький район. Вибухотехніки підірвали реактивний снаряд від РСЗВ «Град». Боєприпас виявили в одному із житлових будинків. Ще один рашистський подарунок від урагану піротехніки області знешкодили поблизу Зеленодольська. У декількох районах Дніпра рятувальники виявили застарілий артилерійський снаряд та ручну гранату. Усі знахідки піротехніки підірвали на спецмайданчиках. Понад 6 тисяч повідомлень про ймовірних зрадників отримали правоохоронці Дніпропетровщини. Ця цифра за останні майже 3 місяці. Після перевірок поліція відкрила 15 кримінальних проваджень за фактами колабораціонізму та поширення комуністичної символіки. 8 людей отримали повідомлення про підозру. Ще 63 ймовірних зрадників передали до СБУ. Нагадаємо, з 20 червня в поліції області запрацював офіційний чат-бот «Крім ДНП-бот». Туди можна повідомити про прихильників руського міра. Увага, розшук. У Дніпрі зникла 67-річна жінка Малікова Любов Степанівна. Жінка зникла 13 вересня у центральному районі Дніпра і з того часу не виходить на зв'язок. Прикмети: зріст 1,75 м, чорне волосся до плечей, сірі очі. Була одягнена в синю куртку, тримала маленьку чорну сумку. Якщо ви бачили цю жінку або знаєте, де вона знаходиться, повідомте за номерами, які бачите на екрані. Подвійне свято. У День міста у Дніпрі на світ з'явилося 23 маленьких українців, 12 хлопчиків та 8 дівчаток. Матерям, які народили нових громадян, подарували сертифікати на 10 тисяч гривень. Ця добра традиція започаткована у Дніпрі ще у 2008 році. І навіть війна не змогла її порушити. Цьогоріч серед щасливих батьків, у яких народилися малюки в День міста, є 4 сім'ї переселенці. Вони офіційно зареєстровані у Дніпрі і теж отримали грошовий сертифікат. Враження неперевершувані. Взагалі в нас дата пологів повинна бути, була теж цікава. Це 1 вересня, День знань, але доля вирішила трішки по-іншому. Ми дуже раді стати частинкою такої традиції, що так все вийшло. Дякуємо, що взагалі такі традиції існують, що вони примножуються, вони зберігаються. У 2014 році народилися було 22 дитини, в минулому році 33 дитини. Тобто ви бачите, що народжуваність напряму залежить від того, який в нас економічний стан. І я вважаю, що зараз у зв'язку з тим, що в нас досить таке скрутне становище, ми боремося, ми відстоюємо свою незалежність. І незважаючи на те, життя продовжується, діти продовжуються народжуватись, жінки продовжують народжувати і радувати нас, нашими мешканцями нашого міста. І на борщ, і на салати, і на консервацію. Агропідприємство Дніпропетровщини передало для захисників та переселенців майже 5 тонн томатів. Пасльонові виростили в сучасних теплицях. Там до кінця року планують зібрати ще декілька тисяч тонн врожаю. Директор виробництва радіє, що з початку повномасштабного вторгнення роботу не призупинили і не втратили врожай. Тепер же є можливість і себе годувати овочами, і допомогти тим, хто цього потребує.
цьому році ми плануємо зібрати десь приблизно 5 тисяч тонн томату. Тобто ми, будемо так казати, на 40% втратили виробництво, але обсяг виробництва, але ми зберігли підприємство і зберігли колектив. Ми ні разу не відмовляли. Якщо так оцінити, це десь до півтони на місяць. В загальному обсязі, я думаю, до 5 тонн загальний обсяг продукції, який ми за волонтерськими, будемо так, проектами надали для військових частин, для територіальної оборони і для годування переселенців. Бізнес у нас сьогодні дійсно важко працювати. Це такі нові умови, до яких ми всі не можемо звикнути. Але попри все, бізнес оговтався, він почав активно працювати, долучився дуже активно до волонтерської діяльності, підтримки наших внутрішньопереміщених осіб, підтримки армії. Томати вирощують у теплицях за сучасними технологіями, розповідають агрономи. Безпечний біологічний метод використовують і для захисту томатів. Зокрема, вирощують жуків, які борються зі шкідниками. А для запилення закуповують жмелів, їхні вулики поруч із рослинами. Загалом на підприємстві вирощують 14 сортів томатів. Їх поставляють у населені пункти Дніпропетровської, Київської, Одеської, Харківської, Запорізької областей. Ми на типичному комбінаті вирощуємо все за сучасною технологією, методом малооб'ємної гідропоніки. А як субстрат для вирощування ми використовуємо мінеральну вату, яка є нейтральною і в якій немає ніяких патогенів і тому подібного. Насіння ми для наших теплиць закупляємо всі за кордоном напряму з Голландії. Даний томат є максимально корисним для людей і в ньому вміст нітратів нижчий, ніж в городньому і польовому томаті. Українці чинять опір росіянам і за допомогою мистецтва. Країною курсує символічний потяг до перемоги. Це 7 вагонів, кожен з яких розмальований сюжетами про війну. Потяг присвячений нашому спротиву окупантам та больовим точкам на мапі України. Цього разу потяг до перемоги проїздом у Дніпрі. Зустрічала його і наша Ольга Величко. Із Запоріжжя до Дніпра прибуває потяг. Потяг перемоги. За звичними синіми вагонами розмальовані. Крутий потяг. Серйозно? Не очікували. Очікували синенький і старенький. 7 вагонів. На кожному свій сюжет. Зображували їх митці зі всієї України. Вагон – рух опору Херсонщини, де кожен квадрат – це уособлення партизанів. Маріуполь – вагон про сталевих оборонців Азовсталі. Про фермерів Миколаївщини, які жнивували на замінованих полях. Розповідає вагон у пастельних тонах у стилі Марії Примаченко. Я думаю, що такий красивий поїзд, він буде потім постійно просто нам напоминати о том, що перемога тільки за нами. Це все вже ми всі зрозуміли. У мене дочь дизайнер, і вона мене буде во Львові зустрічати. Я думаю, вона побачить цей поїзд і теж отак буде стояти, смотреть. А ще вагон «Лисичанськ» про мужніх лікарів, які рятували життя в окопах та підвалах. Вагон «Енергодар» розповідає про героїчних людей, які безстрашно зупиняли танки голіруч. Біль в душі така, що до неї звикнути не можна. І я думаю, навіть після закінчення війни ще буде час, коли ця біль буде тут. Місто Енергодар. Дуже хочеться, щоб це місто повернулося додому і вигнали русню. Слава героям! Слава Україні! Ще один вагон про залізних. Залізничників, які цілодобово евакуювали людей з пекла. Курсує розмальований потяг Україною з 23 серпня. По Україні знайомимо, щоб кожен регіон бачив, пам'ятав про те, що ми за них пам'ятаємо, за окуповані території, і вони однозначно будуть нашою країною. Провідник Олександр їздить у вагоні, присвяченому Криму. Каже, тепер вже ні за що не проміняє сонце, гори та море на звичайний синій вагон. Мрія є якнайшвидше поїхати на той Крим, щоб він був наш український. Яке місто поїхали? Я? Євпаторія. А я там з дитинства відпочивав. На кожному з вагонів QR-код. За ним можна прочитати історію кожного сюжету. Я вже часто їжджу Дніпро-Львів, то в такому ще не їздила, прикольно. Не помітила, то зараз подивлюсь, що це.
Мені дуже сподобалось, я навіть нафотографувала, назнімала, і тепер хочеться усім показувати. Це зараз піду і зроблю. Те, що тут пишуть на них, це дуже важливо. І воно дуже запам'ятовується, тому що тут проводжують дуже рідних людей, яких ми любимо. І це все дуже на потім залягає десь там. Зараз потяг курсує із Запоріжжя до польського Пшемишля. Та залізничники кажуть, куди б він не їхав, наступна зупинка одна. Ну що, їдемо до перемоги? Обов'язково. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Бажаємо, щоб наш залізний кінь вже дуже скоро приїхав до своєї зупинки, до перемоги України. А на цьому я з вами прощаюся. Після випуску новин дивіться прогноз погоди. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе та дякую, що залишаєтесь відкритим.